У слузі народу офіційно заявили, що Олександр Корнієнко пропонуватиме Олену Шуляк на посаду голови партії. Вона є заступницею голови депутатської фракції партії, заступницею голови комітету Верховної ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, а також головою координаційної ради з проблемних питань у містобудуванні. Олександр Корнієнко раніше склав повноваження голови партії через нову посаду першого віце-спікера. Однак він пообіцяв залишитися членом та брати активну участь у її житті.